Віддав наказ обстріляти житловий комплекс «Тірас». Одеські слідчі повідомили про підозру генерал-лейтенанту російської армії Кобилашу. Унаслідок злочинних дій командувача дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Росії, які до того ж є уродженцем Одеси, у його рідному місті було вбито 8 людей, серед яких 3-місячна дитина і вагітна жінка, та поранено 11. Воєнному злочинцю інкриміновано порушення законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області заочно повідомлено про підозру командувача дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенанту Кобилашу за ознаками злочину, передбачено частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України, яке кваліфікується видання наказу про вчинення дій, спрямованих на порушення законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством, вчинено за попередньою змовою групою осіб. Досудовим розслідуванням встановлено, що 23 квітня 2022 року напередодні Великодня групою літаків стратегічної авіації зі складу Збройних сил Російської Федерації здійснено пуски крилатих ракет Х-101 в напрямку міста Одеса. Приблизно о 14:30 одна з крилатих ракет влучила в 16-поверховий багатоквартирний будинок житлового комплексу «Тірас», який розташований в Київському районі міста Одеса. Унаслідок цього загинули 8 цивільних людей, серед яких маленька дівчинка, її мати та бабуся, а також вагітна жінка. Були поранені 11 містян. Знищено і пошкоджено багато квартир у будинку, бізнес-центр, автомобілі. Водночас інша крилата ракета влучила по кладовищу, внаслідок чого було поранено одну жінку, а також знищено і пошкоджено могили. На місце події прибули поліцейські разом з іншими оперативними службами для проведення рятувально-пошукової операції, надання допомоги постраждалим, усунення наслідків страшної трагедії, документування воєнного злочину. Ми оглядали місце події понад 40 годин та спільно з іншими підрозділами, які перебували на місці події, надавали кваліфіковану допомогу постраждалим, усували наслідки страшної трагедії, що відбулися напередодні святкування Великодня. Швидко, злагоджено та професійно нами проведено 61 огляд місця події. Допитано 96 потерпілих, 20 свідків. Оглянуті тіла всіх загиблих та вилучені їх біологічні зразки. Також відібрано біологічні зразки у родичів загиблих. Під час досудового розслідування нами проведено великий обсяг роботи щодо отримання доказової бази причетності російського генерала до вчинення воєнного злочину. Під час досудового розслідування проведено ряд судово-медичних, молекулярно-генетичних, вибухово-технічних, будівельно-технічних та військових експертиз. Документування злочину під час досудового розслідування проводилось під оперативним супроводженням 7-го управління Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України та під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. На даний момент досудове розслідування триває.